Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Це проект створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох із нас. Лічильник розбрату. Від краян нерідко можна почути нарікання на роботу підприємств, які надають різні комунальні послуги. Мовляв, інколи вони користуються своїм монопольним становищем, тому абонентам все складніше відстояти свої права. Хмельничанка Світлана Білик скаржиться, що без її згоди був встановлений новий електролічильник. Просто небо, на стовпі. Хоча електролічильник, який розміщений у приміщенні, у гарному стані, і жодних нарікань контролерів на його роботу не було. А ще жінка обурюється, що після встановлення лічильника на стовпі у будинку з незрозумілих причин на кілька днів зникла електроенергія. Я скаржуся на ПАТ «Хмельницькобленерго», на їхні дії, тому що, перше, їхніми діями було на 3 дні відключено незаконно електроенергія, і на сьогодні в мене йде боротьба з ними стосовно винесення лічильника на стовп. 7 грудня я прийшла в помешкання. Біля будинку був автомобіль «Хмельницькобленерго». Я зрозуміла, щось роблять з стовпом, з електроенергією, з лічильниками. Коли я ходила в приміщення, почав заходити чоловік разом зі мною і сказав, що мені треба подивитися лічильник. Я запитала, хто ви? Нам треба подивитися лічильник. Я кажу, хто ви? Ми з електроенерго. Я хочу подивитися лічильника. Я кажу, я не можу допустити, тому що я, по-перше, не власник. Ви просто рветеся без всяких документів. Тобто допуску не було. Це було 7 грудня. 8 грудня мені зателефонував знову ж таки чоловік з «Хмельницькобленерго», представився, сказав, що в зв'язку з тим, що вони не зайшли в приміщення і що я відмовилася встановлювати лічильник на стовпі, вони відключають електроенергію. Це мене дійсно якось роздратувало. Я прийшла вже до приміщення, відкриваючи двері, я знайшла 2 листочки в дверях. Перший – це був акт недопуску до приміщення. Він також був сфальсифікований, тому що там було написано, що була присутня Драч Марія Васильівна, тобто це моя донька, яка була в Києві і від підпису відмовилась. Вона апріорі могла відмовитися від підпису, тому що її фактично не було. І другий – це листочок, це був опис нового лічильника, який я повинна була піти в сервісний центр і примусово підписати договір на новий лічильник. Я, звісно, підняла свій договір. Ніяких таких дій за ПАТ «Хмельницькобленерго» в договорі не було прописано. Ніякий законодавчий документ не зобов'язував мене насильно виносити цей лічильник на стовп. Тому я одразу прийшла додому і написала заяву до антимонопольного комітету. Я подала заяву 9 грудня. 10 грудня я все-таки почала розслідування. Вранці зателефонувала до електромереж аварійної. Мені підняли диспетчера, сказали, що в мене немає відключення за адресою Проскурівського підпілля 48/1 зареєстрованого. Це мене ще більше якось роздратувало. Я так і далі почала розслідування. Потім в день я зателефонувала їхню сервісну службу 0800. Досить швидко, десь на протязі 30-40 хвилин зреагували. Також пройшлись по номеру телефону, хто телефонував. І знаєте, що мені дивно було, сказали мені, можливо, це хтось пожартував, у вас немає зареєстрованого відключення. Сходіть, знайдіть рубільник і включіть світло. А насправді взагалі світло було відімкнене? Світла не було. Світло було відімкнене 8-го, 9-го, 10-го, 11-го. Я прийшла в понеділок, це було 12-те, по-моєму, число понеділок, і вже вранці світло було. Тобто ці дні були відключені, і дійсно мене це хвилювало, тому що намічалося знову похолодання. Якби було похолодання без електроенергії, не могла б я запустити зовсім електрокотел. І в цей період, в понеділок, я відправила кур'єром також заяви, скарги на ім'я генерального директора «Хмельницькобленерго». Світлана Білик розповідає, що має кілька аргументів проти встановленого на стовпі лічильника. Він на стовпі,
просто знаходиться. Рядом газ проходить, да, труби газові, лічильник газовий. Ці лічильники їхні, взагалі, вони чисто, я дивилася на інструкції, вони повинні становитися в приміщеннях. Да, перепади температур в приміщеннях повинні бути великі, можуть бути великі від мінуса до плюса, але вони повинні бути з підігрівом. Не може бути мінус 20, мінус 30 на дворі при таких умовах. Коли лічильник знаходиться в таких умовах, він дає велику похибку. Похибку не на користь споживача, а на користь нашого постачальника електроенергії. Тому, звісно, це вигідно. Звісно, це вигідно. Не людям, а нашому монополісту. Я от навіть сьогодні роздрукувала правила, щоб я вивчила їх, ці правила. Це є протизаконно, тому що є рекомендація винести, можливо, рекомендовано винести на фасад будинку. Рекомендовано. Рекомендовано – це не є обов'язково. Рекомендовано – це не обов'язково. Тобто я вирішую, хочу я винести чи не хочу. Я повинна вирішити, подобається мені цей лічильник чи не подобається. Да, він повинен пройти перевірку, він повинен відповідати вимогах, які виставляє ПАТ «Хмельницьобленерго», але це не обов'язково ця марка, яку вони виставили мені сюди. Я не знаю, як він рахує, чи він обманює споживача, чи він не обманює споживача. Я не знаю, я не вивчала цю марку. Коли я придбавала цей свій лічильник, котрий в приміщенні, да, я цікавилася цим лічильником. Він проходить перевірку, він в лабораторії на дослідженні через певний період, ну як це по законодавству. Тобто я їхні умови, вимоги сприймаю, тому вони повинні рахуватися звичайним споживачем. Роздивившись новий електролічильник на стовпі, просимо Світлану Білик показати нам лічильник у будинку. Оце от плівочка, ця магнет встановили. Тобто лічильник має захищену електрошафу, захищену, таку, як вимагається в умовах, підписані всі вимикачі, куди веде дроти, куди ведуть, щоб вимкнути, включити електроенергію. Повідні пломби всі цілісні. Кожний раз, як інспектор приходить, він дивиться, перевіряє. Показники записуються, заборгованості взагалі немає. Щоб вислухати другу сторону конфлікту, ми звернулися за коментарями до ПАТ «Хмельницькобленерго». Однак там не знайшлось бажаючих прокоментувати скаргу Світлани Білик перед телекамерою. Коментар адвоката. Кричущий факт беззаконня, кричущий факт свавілля з боку співробітників «Обленерго» і кричущий факт порушення законних прав громадян, які мають справу з таким монополістом, в наданні послуг електропостачання, як наше «Хмельницькобленерго». Зазвичай однозначно, одноосібно боротися з такими фактами свавілля з боку монополістів дуже важко. Однозначно, як адвокат, раджу негайно, чим швидше, писати скарги у всі можливі контролюючі і вищестоящі організації, в тому числі антимонопольний комітет, в тому числі суди загальної юрисдикції, тому що лише таким чином можна їх поставити на місце і захистити свої права. Як запевняє Світлана Білик, вона не має наміру миритись із новим лічильником на стовпі. І для того, щоб відстояти свої права, готова звертатись хоч до адміністрації президента. Я вважаю, що монополісти не можуть диктувати людям правила, які протизаконні. Те, що винесення цього лічильника на стовп є дійсно протизаконним. У мене лічильник, він опломбований, він приклеєна смужка проти того, щоб не красти електроенергію. Їхній інспектор приходив, я допускаю завжди, це немає такого, що я не допустила. Просто вони змушують людей вчиняти те, що вони просто підкорятися тому, чому вони хочуть. З осені почастішали нарікання подолян на розбіжності у цифрах, вказаних у платіжці та фактично спожитою електроенергією. Не всі абоненти розуміють, яким чином зараз формуються розрахункові покази електролічильників. Буваю часто за кордоном і знімають показники на стовбові лічильника. І спеціально знімають один місяць на початку місяця, а другий місяць в кінці місяця. І фактично за два місяці виставляють мені рахунок як за один. І виходить, замість другої категорії я плачу по третій. А ви зверталися зі скаргою? Звертався зі скандалами. Йшли на зустріч, але ж це скільки нервів. Заяви до начальника, прийоми, черги. От така наша контора стала. Раніше такого не було, навіть приблизно. Отож, яким чином формуються розрахункові покази електролічильників? Цього разу у ПАТ «Хмельницькобленерго» не відмовили нам у коментарі. Кабінет міністрів України
Прийнято постанову номер 591, яка вступила в дію з 23.08.2016 року. Відповідно цієї постанови суттєво змінено порядок проведення розрахунків за спожиту електричну енергію населенням, побутовими споживачами. Цією постановою визначено, що розрахунки проводяться за електричну енергію спожиту протягом календарного місяця з 1 по 1 число. І відповідно є ряд вимог, згідно яких електропостачальник визначає ці розрахункові показники. Якщо споживач або електропостачальник знімає покази, або споживач передає покази на протязі 2 розрахункових днів до кінця місяця, або 3 розрахункових робочих днів до кінця місяця, або перших 3 робочих днів наступного місяця, ці покази вважаються показами на перше число. Відповідно, по них проводиться розрахунок кількості електричної енергії, спожитої протягом місяця. Якщо ці покази електропостачальник отримує в інший день місяця, не за 2 робочі дні до кінця, або не 3 робочі дні спочатку, ці покази не є розрахунковими, вони є основою для визначення розрахункових показів на кінець місяця по середньодобовому споживанню. Відповідно, якщо споживач подав у ці 5 робочих днів покази, вони вважаються показами на перше число, по них проводиться розрахунок, всі інші покази як основа для проведення розрахунку і визначення показів на перше число, згідно яких формується платіжний документ, виписаний електропостачальником. А якщо показники, які передав споживач, не співпадають із показниками контролера? Якщо є суттєва різниця, то проводиться або додаткове обстеження, або споживач звертається до нас, що дивиться, що інші покази. Може бути помилка, якщо ці покази зняти нашими контрактними працівниками, бо в нас є контрактні працівники, які так само роблять зйом показів. Проводиться додаткове обстеження, визначаються фактичні. Або споживач подає в кінці місяці фактичні покази лічильника. Відповідно, і тоді по них так само робиться розрахунок. Наразі другого способу розрахунку кількості електричної енергії не передбачено взагалі. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!